На місці пустки вже менш ніж за 2 роки з'явиться нова сучасна будівля, яким буде майбутній об'єкт, поки що можна побачити лише на папері. На сьогоднішній день, от за всі незалежності років України, це тільки 4-те приміщення, яке будується з нуля. Ця будівля буде фінансуватися виключно за рахунок коштів державного бюджету України. Жодної копійки місцевого бюджету на це приміщення кошти не виділялося і виділятись не буде. Загальна кошторисна вартість самого проєкту складає 91,6 мільйона гривень. Ми після проведення всіх тендерних процедур уклали договір із товариством будівельна компанія МВ Груп, це київська компанія, на загальну суму 88,3 мільйона гривень. Початок будівництва у нас запланований вже після отримання всіх дозволів в червні місяці, орієнтовна дата завершення будівництва, якщо не виникнуть якісь складності, це грудень 2020 року. Будинок правосуддя, який зараз діє в Хусті, побудований був ще в першій половині минулого століття. За словами Хуського міського голови, умови, де наразі працюють працівники судової системи, залишають бажати кращого. Тому й виникла необхідність побудувати новий палац правосуддя. Ми маємо всі докластися, влада всіх рівнів, щоб цей об'єкт у нас був. Подивіться, який красень ззаді. Це дійсно такого приміщення, очевидно, та я би навіть сказав, не тільки в Закарпатті, а мабуть і в Західній Україні нема і не буде приміщення нашого сьогоднішнього районного суду. Ну, історія говорить інші речі. Це приміщення побудовано чехами при Чеській Республіці в 1934 році. При Радянському Союзі тут справляли правосуддя з 1959 року. І тому ця будівля нам конче необхідна. Присутні дочекались до урочистого закладання капсули під будівництво нової споруди. Переконані, цей палац ідеально впишеться в архітектурний ансамбль міста та встане взірцем якості і комфорту. Йде мова за техніку, яка буде працювати, йде мова за меблі, йде мова за системи відеоконференц-зв'язку, там відповідні будуть телевізори встановлені великі, от, система безпеки суду, доступу, камери по всій території, камери всередині. Тобто все, що повинно бути відповідно до державних будівельних норм, іменно у приміщенні суду, все саме сучасне буде іменно в цьому приміщенні. При розробці цього проєкту ми використали досвід і канадських наших партнерів, і партнерів із Сполучених Штатів Америки, і Європи. Тут побудовано по принципу розподілу цього приміщення на публічну і процесуальну зону, де відвідувачі, учасники судового процесу мають вільний доступ до залів судових засідань, до зручностей, до канцелярії, таке інше, і маємо процесуальну зону. Також територію майбутнього будівництва освятили священики. Обслуговувати будинок правосуддя буде місто Хуст та Хуський район, а в майбутньому і Іршавщину.